Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Зараз говоримо про таке службу автомобільних доріг в нашій області. Говоримо про ремонт шляхів у цьому році, про так обмежений рух, де він є, про блокпости на Дніпропетровщині та загалом всю ситуацію, що пов'язана з дорожніми артеріями нашої області. Сьогодні в наших гостях Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Пане Олександр, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що, як працює наразі дорожня інфраструктура Дніпропетровщини? Можна відверто відмітити, що дорожня інфраструктура, вона показала свою важливість у нашому житті. І з наступанням військового часу у нас вона стала дуже важливою саме для того, щоб рухатись безпечно у безпечні міста нашої України. Але ж, на жаль, їх становиться все менше, я впевнений, що ми переможемо. Тому зараз наше завдання – це підтримати роботу служби автомобільних доріг, роботу по збереженню інфраструктури Дніпропетровської області в якісному стані. Зараз ми проводимо ремонтні роботи на дорогах, які у нас не були закінчені, бо ми в минулому році показали рекорд в Україні, майже 400 кілометрів доріг державного значення ми відремонтували. І в цьому році ми планували зробити ще більше доріг. На жаль, війна внесла дуже серйозне коригування в наші плани, і тому зараз ми проводимо виключно ямковий ремонт, тобто ремонтуємо критичну ямковість, яка з'явилася на дорогах, які були до цього не відремонтовані. Як багато таких локацій в області? Загальна кількість у нас 2000 доріг, 2824 кілометри доріг, це дуже багато. Ми, якщо порахувати, за минулі роки ми відновили, відремонтували приблизно 30% державних доріг Дніпропетровщини. І 70% ще залишилось. В цьому році було заплановано додатково відремонтувати майже 400 кілометрів. Тому відсоток ми підняли майже до половини, тобто ми вже зробили би більше 1500 кілометрів. Але ж я кажу, що війна внесла свої корективи, але ми працюємо над тим, щоб дороги Дніпропетровщини були у проїзному стані, щоб ми відремонтували ті ями, які у нас залишилися, щоб рух по дорогам Дніпропетровщини не був обмежений і було комфортніше проїжджати між нашими містами. До речі, про обмежений рух. Чи є в Дніпропетровській області наразі обмежений рух? На жаль, у нас одна дорога, це дорога Н-23, яка проходить від міста Кривий Ріг до міста Нікополь. У нас є одна ділянка, яка знаходиться не в проїзному стані, тому місцеві знають, як проїхати саме цими ділянками. Вони вже звикли, так сказати, що це коли у нас настане можливість, ми відновимо рух на цій дорозі. Зараз там рух на цій ділянці обмежений. Підкреслю, тимчасово. Тобто ми зробимо цю дорогу. Пане Олександре, наразі дуже багато інформації, якої не можна говорити так публічно. Однак, як все ж отримати людині інформацію, якщо от вона планує поїздку там на далеку відстань за межі області? Де от отримати інформацію індивідуально про стан доріг? З першого дня військових дій у нас не припинялась робота нашої диспетчерської служби. У нас в режимі 24 години і 7 днів в неділю у нас працює диспетчерська служба, працюють фахівці, які надають повну інформацію щодо стану доріг, щодо стану проїзду. Першого дня ми підкреслювали, що звертайтесь до нашої диспетчерської служби, отримуйте інформацію за телефоном 095-209-7090. Фахівці вам нададуть повну відповідь щодо стану проїзду в конкретному напрямку. Скажу, що у нас у перші дні зверталося до 300 абонентів щодо отримання інформації. Це дуже велика кількість. Але ж наша диспетчерська служба всім вимогами справлялася, тобто ми інформацію надавали в повному об'ємі. Чому це важливо? Бо оперативна інформація, вона змінюється дуже часто, дуже швидко. Тому потрібно, якщо вам негайно потрібна інформація щодо стану конкретної дороги, щодо проїзду, чи
чи отримання інформації напрямку евакуації. Будь ласка, звертайтесь до диспетчерської служби, ми надамо повну інформацію щодо стану тої чи іншої ділянки доріг. Підкреслюю, що служба автомобільних доріг виконала всі роботи, щоб дороги Дніпропетровщини були в проїзному стані. Якщо у вас є якісь вимоги щодо стану якоїсь дороги, також ми зараз приймаємо. Якщо це критична буде ямковість, ми своїми силами нашої підрядної організації виконаємо роботи щодо ліквідації таких явищ, як ями на дорогах. Добре, ще також велика та важлива тема – це блокпости. Ми не можемо розголошувати їх точну кількість, їх точні локації. Однак, чи є інформація про те, як поводити себе на блокпостах правильно? Адже особисто я проїжджала, і буває таке, що десь питають документ, десь не питають, десь зупиняють, десь не зупиняють. От ваші рекомендації хочеться почути. Є конкретні правила, вони вже зафіксовані. Я думаю, що мешканці не тільки нашої області, а й інших областей, вони вже з порозумінням відносяться щодо блокпостів, які встановлені на території України. Є єдине правило поведінки на блокпостах. Зараз діє військовий час, тому будьте уважніші, підготуйте документи до перевірки, з порозумінням відноситесь, бо дуже велика кількість людей, які перетинають саме блокпости. І багато часу буде витрачатись саме на те, щоб з'ясовувати з вами якісь питання. Тому кожне прохання військового, поліцейського, Національної гвардії, людей, які працюють на цих блокпостах, виконуйте. Бо зараз військова година, дуже важливо, щоб кожен з порозумінням відносився до тої роботи, яку вони виконують. Бо вони сьогодні дійсно нас захист на території України. І будьте до них вічливими. Нагадайте, будь ласка, про саме конкретні дії, коли людина на автівці під'їжджає до блокпосту. Ну там, наприклад, увімкнути світло в салоні. Якщо це проходить перевірка документів, проходить у дневну годину, то так, і в нічну годину треба вимкнути світло, даби воно не осліпляло при перевірці. Відкрити окно, надати документи за вимогою тих працівників, які працюють на блокпосту. Якщо вони вимагають надати до перегляду свій автомобіль, надати документи на автомобіль, якщо є така вимога, надати автомобіль до осмотру, потім, якщо ви везете якісь боєприпаси чи щось, ви повинні мати на це документи. Якщо у вас документів немає, взагалі ви не маєте право возити з собою зброю, якщо ви не є військовослужбовець і у вас немає дозволу на ці прилади. Всі вимоги, які є на блокпостах, вони є законними, будьте уважніші до того, що до вас звертається. Давайте також пояснимо людям та нагадаємо, що робити так водіям, якщо побачили на дорозі військову техніку. От колону чи поодинокі одиниці техніки. Зараз велика кількість рухається військової техніки, військових колон. По-перше, надайте перевагу, бо їм дуже повинні швидко передислокуватися з одної позиції на іншу позицію. Ніяких відомостей щодо пересування колон, тим паче робити якісь фотографії, фіксування не повинно бути. Бо зараз військова година, люди зберігають ваше життя і наше життя. Тому з порозумінням відноситись до цього. Фотографії можна буде зробити після перемоги з будь-якою технікою. Я впевнений, що у нас буде багато часу для того, щоб фотографуватися після того, як закінчиться війна і ми отримаємо перемогу. Тому зараз, будь ласка, не треба робити фотографії і викладувати їх в соціальні мережі з геолокаціями, тим паче щодо пересування військової техніки. І так, будь ласка, дбайте про свою безпеку, адже Збройні Сили України захищають вашу безпеку, тому і дбайте про безпеку Збройних Сил України. Це дуже просто. Рухаємося далі. Вказівні знаки. Вони досі замальовані.
Стосовно вказівних знаків, сьогодні військовий час ми працюємо виключно під вимогу військової адміністрації. Вимога військової адміністрації Дніпропетровської області не знімати вказівні дорожні знаки. Чи Дніпропетровської області великий рух іде луганських, донецьких, харківських автівок. Тому ті, хто приїжджає до Дніпропетровської області, вони не дуже орієнтуються по напрямкам, по дорогам, тому знаки повинні були бути. Але ж, на жаль, у нас багато знаків було замальовано, знято. Я розумію, що люди на власний розсуд, розуміючи ті чисельні звернення і в соціальних мережах щодо знаків, вони познімали ці знаки. Настане час, ми все відновимо. Зараз у нас такої вказівки не було. Вказівка була по Україні, але ми військовий час виключно працюємо під вимогу військової адміністрації. Навіщо це було зроблено? Для того, щоб ворожа техніка, коли вона просувалася, щоб вона була дезорієнтована. Дніпропетровська область вільна, у нас навіть на підходах на Дніпропетровській області ворожої техніки немає. Тому знаки повинні бути, бо треба орієнтуватися по населеним пунктам, саме мешканцям Дніпропетровської області, а також переселенцям, які зараз в дуже великій кількості приїхали до Дніпропетровщини. Дякую вам. Пане Олександре, як взагалі по Україні багато зруйнованих доріг? Доріг, які тільки побудували? Звітує Міністерство інфраструктури, ми також передаємо інформацію щодо руйнувань, які у нас є на території області. Це підраховується, у нас є форма, за якою ми звітуємо про руйнування, а також можу сказати, що у нас приблизно орієнтовано руйнування на мережі автомобільних доріг, саме на інфраструктурі, складає приблизно 150 мільйонів гривень. Тобто це, ну, дуже велика сума, але ж інформацію ми передаємо, вона сумується, і Міністерство інфраструктури точно звітує перед українцями щодо сум, які вже суми збитків, які вже було накопічено з моменту проведення бойових дій. Тобто такий облік, звичайно ж, ведеться. Так, такий облік ведеться, і є такий звіт, і ми неодноразово бачили в засобах масової інформації інформацію щодо сум, які вже нам задала своїми бойовими діями Російська Федерація. Тобто, ну, це дуже значні суми. Пане Олександр, також рятувальники наразі звітують, що вони десь розміновують так в області території. Однак, ще кілька тижнів тому було таке, так, рекомендація, щоб не їздили шляхами незвіданими, там, де так, між полями і так далі. Що ви скажете з приводу цього? У нас є державні дороги, є місцеві дороги. От тому прохання до водіїв, встановлені блокпости. Не треба якось шукати альтернативні об'їзди, користуватися ґрунтовими дорогами для того, щоб більш швидко перетнути межі контрольного пункту. Ми розуміємо, що там можливо буде і мінування, тобто і обмеження щодо руху. Бо зараз діє військовий стан, і якщо вас зупинять правоохоронні органи, буде дуже багато для вас питань, чому ви саме об'їжджаєте межі контрольного пункту. От тут ті увійдіть, скільки часу, якщо ви не правопорушник, скільки часу ви витратите на те, щоб потім з'ясувати, довести свою інформацію, чому ви проїжджали повз контрольного пункту ґрунтовою дорогою. Тому враховуйте свій час теж, і те, що ми встановили обмеження дії на контрольних постах, витрачаєте час, але ж це ваша безпека. Дякую вам. І давайте наостанок хочеться почути від вас мотиваційну промову, що все буде добре. Я в цьому впевнений, бо Дніпропетровщина, вона завжди була форпостом України. Ніколи Дніпропетровщина, навіть в 2014 році ми доказали всьому світу, що Дніпропетровщина є форпостом і тримає завжди оборону найкраще. Тому в цій війні ми вистоїмо, ми переможемо. І ті плани, що ми були намічені, зробити всі дороги Дніпропетровщини, державні дороги в ідеальному стані, ми виконаємо.
тільки після перемоги. А перемога буде за нами, я впевнений, у найближчі години. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про ремонт автошляхів так на цей рік, зокрема, які були плани до війни, про перевиконаний план за минулий рік, про те, так, що буде, коли ми переможемо і що ми обов'язково все відбудуємо. Про стан блокпостів та локації, де обмежений рух на Дніпропетровщині. Я дякую вам, ця інформація була для нас дуже цінна. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 ми зустрінемося з чотирилапами, вухатими, вусатими, друзями. У нас буде собачка та котик в гостях, а також зоозахисники, які, власне, розкажуть історії цих тваринок. У нас буде кішечка, зокрема, яка з Маріуполя була покинута. Наразі у волонтерів дуже багато роботи, бо через війну багато котиків, собачок, тваринок лишаються в квартирах, лишаються на територіях, там, де йдуть бойові дії. Тому, будь ласка, послухайте завтрашній ефір, це буде для вас дуже корисно, якщо, власне, хочете собі друга взяти додому. Як ніколи, зараз саме час, адже зараз в нашу область дуже багато тварин звозять. І завтра в нас будуть представники, які про це розкажуть. А об 12:15 ми поговоримо про, нарешті давно про це не говорили, про погоду на Дніпропетровщині. Коли вже пройдуть дощі, коли вже в нас буде тепло і коли вже прийде літо, адже багато ворожок так гадали, що перемога буде, коли тюльпани зацвітуть. І ми про це дуже, власне, мріємо всі. Тож, якщо ви бажаєте задати якісь питання ваші або ж долучитися до прес-конференції, запропонувати вашу тему, наразі на екрані ви бачите номера нашого прес-центру, наші соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, пропонуйте ваші теми, ми обов'язково все побачимо. З вами була Анна Грабанчук. Дякую за увагу.